майже 900 спорудах культових будуть проходити святкування. Також працівники поліції будуть залучені до цих заходів. Ми провели відповідні роз'яснювальні бесіди з наставниками церков для недопущення будь-яких міжконфесійних, міжрелігіозних сутичок. Також ми створили відповідні резерви, будемо реагувати адекватно, згідно чинного законодавства. Звертаю увагу, що 6 січня відбудеться у нас на фестивальному причалі в місті Дніпрі концерт з Олегою Скрипкою. Також будемо задіяні там на охорону публічного порядку. І взагалі поліція Дніпропетровщини готова до забезпечення публічного порядку і безпеки на території Дніпропетровської області.